Шановні харків'яни, мешканці області, 4 липня 2022 року. Доповідаю вам оперативну обстановку станом на зараз. Останній тиждень ми активно спостерігаємо ракетні удари по місту Харкову та області. Зокрема, сьогодні о 4-й ранку було знищено черговий заклад середньої освіти, чергову школу міста Харкова. Крім того, під постійним вогнем знаходяться Чугуївський район, Золочівський район, Дергачівський район, Харківський, Богодухівський. За останній тиждень, на жаль, ми втратили 30 людей, 30 цивільних, які загинули від ударів із реактивних систем залпового вогню та ракетних ударів ворога. Наші Збройні Сили поряд із цим свої позиції тримають. На півночі, північно-східному та Ізюмському напрямку ведуться активні бойові дії. І щодо північного напрямку, зокрема, я хочу окремо подякувати 228-му батальйону 127-ї бригади територіальної оборони міста Харкова, які провели успішну бойову операцію і, дуже важливо, не втратили жодного свого воїна, при цьому знищивши велику кількість живої сили противника та його броньованої техніки. Крім того, по Ізюмському напрямку ми також мали успіх, було знищено черговий склад із боєприпасами. Тому віримо в наші Збройні Сили України, вони щодня наближають нашу спільну перемогу. Сьогодні у нас відбулася чергова евакуація з тимчасово окупованих територій нашої області. Було евакуйовано 860 людей, із них майже 300 людей – це діти. Я хочу подякувати окремо волонтерським організаціям, які супроводжували цей процес, всім правоохоронним органам та структурам, Збройним силам України, які забезпечували безпеку, оскільки ворог фактично наносив удари, в тому числі під час евакуації, під час того, як люди намагалися виїхати із тимчасово окупованих територій. Віримо в кожен в себе, віримо в наші Збройні Сили. Перемога буде за нами. Слава Україні!